Weißt du, wie ich heiße? Gerd. Wie heiße ich? Не чіпай Барбі. Це кімната дружини Герта. Вона померла 5 місяців тому. Але Герт дозволив мені лишитися і працювати далі. Він дуже хоче з тобою подружитися. Ні. Пожалуйста. Обіцяй мені, що більше ніколи не будеш з Гертом. Тільки ти і я. Немедленно, открой дверь. Я твоя мама, ты меня должен слушаться. Открывай дверь немедленно. Можно, лекарь, ну можно. Роман! Эй, думаешь, hören, wenn ich dir etwas sage?